Мої вітання, ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька і команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Тиждень змін та цікавих подій для всіх вірян ще й страсний, останній перед Христовим Воскресінням. Чомусь саме цього тижня гарант вирішив зібрати все вище керівництво держави на урядову нараду з питань децентралізації у своєму рідному місті. В чистий четвер, маємо сподівання, з чистими помислами, в Вінниці Петро Порошенко підсумував 4 роки реформування місцевого самоврядування. Глава держави, високопосадовці, міністри, керівники областей, міст і голови понад 500 об'єднаних територіальних громад. Розмова про головне – як житиме країна далі. Зараз дуже багато різних програм, намічених урядом, і по новій українській школі, і по передачі земельних ділянок у комунальну власність, і інших напрямків. І для мене особисто, як для голови нової об'єднаної громади на Сумщині, який фактично працює тільки 3 місяці, дуже важливо почути про плани держави і скоординувати ці плани з нашими планами. Віртуальний футбол для прем'єра. Перед початком засідання керівник уряду спробував нові мультимедійні можливості, які пропонують дітям за проєктом «Нова українська школа». Наступна мить серйозніша – передача земель із державної у комунальну власність ОТГ, що створені на Вінниччині. Прийняли рішення, що всі землі мають належати громадам. І фактично сьогодні по всій країні 27 громад ще чергово отримують землі. І це було рішення уряду, воно давно потребувало рішення, але в парламенті поки не було цілісного рішення, і ми через постанову уряду визначили те, що земельні ділянки можуть бути передані у власність об'єднаних територіальних громад. Масштабну всеукраїнську нараду відкриває президент. Говорить, реформу децентралізації передбачив ще відомий український філософ Григорій Сковорода. Всякому місту звичай і право. Всяк тримає свій ум, голова. Якби хтось взявся написати вірш про децентралізацію, міг би для початку позичити ці рядки у Григорія Сковороди. Та головне, що сама ідея передачі повноважень на місця у 2014 році врятувала Україну від розпаду, переконаний Петро Порошенко. В квітні, в травні, в червні 2014 року нам нав'язували ззовні політику федералізації. Пам'ятаєте, як хотіли оголосити парад суверенітету? І наша принципова позиція була: Україна є унітарна держава, український народ тримається разом, ми не дамо розколоти державу. Проекти Новоросії, Малоросії зазнають крах, і нашою альтернативою буде ідея делегування повноважень і фінансових ресурсів обраним на місцях самоврядним органам. Фонд регіонального розвитку в порівнянні з попереднім роком ми, коли обговорювали показники бюджету, прийняли рішення збільшити з 3 мільярдів до 6 мільярдів гривень. З 3,5 до 6. Друзі, я хочу вас привітати. Про це 26 років ніхто мріяти не міг. Децентралізація стала частиною міжнародних зобов'язань України поруч із реформою Збройних сил та інших реформ, на шляху яких Україну підтримує цивілізований світ, говорить президент. Та головне, продовжує очільник уряду, змінювати країну і надалі, модернізуючи її на всіх рівнях. Для цього місцева влада, здобувши кошти і повноваження, має розділити відповідальність за розвиток на місцях. Ми порахували, що тільки в 2018 році додатково до тих ресурсів, які вже мають місцеві громади, ми направляємо, увага, 38 мільярдів на регіональний розвиток, на дороги, на розвиток соціально-економічних територій. Це колосальні ресурси, які ми можемо з вами об'єднати, але мета у нас має бути з вами спільна. І такі пріоритети ми сьогодні маємо з вами визначити. Ми маємо визначити, що ми маємо до 2020 року забезпечити і доступ до якісної освіти, і доступ до якісної медицини. Дуже легко вийти і сказати про те, що та реформа або та зміна погана, але дуже важко взяти на себе відповідальність і провести рішення. Необхідно продовжити процеси децентралізації і невідкладно розробити нову державну політику, яка підтримає ідеї економічного зростання регіонів, говорить керівник Сумської облдержадміністрації Микола Клочко. Сумщина знаходиться в форматорі реформ, які проводяться президентом України, урядом України. І обмін досвідом, обговорення перспектив реформ, в тому числі головної реформи країни, децентралізації,
для нас є дуже важливим, тому що пріоритетність цієї реформи, вона, думаю, є для всіх нас цілком зрозумілою. За оцінками Інституту стратегічних досліджень при Міністерстві охорони здоров'я ми займаємо друге і третє місця відповідно з сільської медицини, без сільської медицини по рейтингах. В шосте, сьоме місце стабільне, восьме, шостого по восьме займаємо в рейтингу по децентралізації. Ми рухаємося далі, шукаємо іноземних партнерів. От зараз приїхала делегація, в тому числі з Європи. Будемо говорити про те, щоб залучити наші підприємства, нашої області до спільних контрактів. У програмі всеукраїнського зібрання окрема прес-конференція голови держави для регіональних ЗМІ. Запитання від Сумщини: економічний розвиток прикордонної області шляхом відродження роботи ключових підприємств. В Сумах існує декілька структурних проблем. Наприклад, НПО імені Фрунзе. Багатотисячний колектив, завод стоїть в силу різних обставин. І що було головною проблемою, чому він став? 90% продукції цього заводу йшло куди? В «Газпром», в Росію. Новий прийнятий закон про приватизацію дає можливість легше залучати інвесторів, які мають за собою не лише гроші, не лише новітні технології, а й доступ на ринки. Відповідне завдання поставлено компанії НАК «Нафтогаз України». Відповідне завдання поставлено щодо наших партнерів, запрошені потужні інвестори. І в будь-якому разі, в середньостроковій перспективі, ми маємо отримати доступ на ринки, незважаючи на таку поведінку Російської Федерації, яка відмовилася від продукції сумських машинобудівників. Ми точно вже знаємо, що відбувається зростання валового внутрішнього продукту. Ми бачимо, як зростає державні, місцеві бюджети, які на сьогоднішній день дають нам можливість якісно змінити інвестиційний клімат в державі. Так що запевняю вас, що все буде добре. Фінальне запитання до президента про довгоочікуваний мир в Україні. Дата закінчення АТО буде в травні. Ми переходимо до іншого формату оборони країни. Війна закінчиться нашою перемогою. Я не маю з цього приводу жодного сумніву. Тетяна Полозова, Сергій Метенко, АТВ. АТО на Донбасі закінчиться в травні 2018 року і буде переведено у інший формат. Дай Боже. Адже якщо про це заявляє президент, значить так і буде. Через весняну повінь цього тижня Охтирку майже на метр затопило водою. З 11 вулиць евакуювали 63 людини, троє госпіталізували. Частину жителів райцентру тимчасово поселили у місцевий готель. Багато хто перебував у родичів та близьких. Внаслідок інтенсивного танення снігу відбулося різке підвищення води у річці Охтирка, що призвело до підтоплення приватних домовладінь на 11 вулицях міста. За словами очевидців, вода піднялася майже на метр. Поліцейські та рятувальники човнами евакуюють людей у безпечне місце. Станом на 14:00 рівень води зменшився на 25 сантиметрів. Якщо вночі було підтоплено 25 будинків, то на даний момент залишається підтопленими 13 осель. Всього на місці події працює 78 чоловік особового складу підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій, які працюють на 3 одиницях спецтехніки та на 4 плавзасобах. Ліквідація наслідків підтоплення триває. Рівень води у водоймах Сумщини подекуди піднявся більше, ніж на метр. Ставки виходять із берегів. У воді опинилися житлові будинки, городи, поля та дороги. Такі наслідки – потепління, танення снігу, а отже повені. Що робити із великою водою, вирішували на обласній комісії з питань техногенно-екологічної безпеки. Через весняну повінь Сумщина вже кілька днів залишається підтоплена водою. Різке підвищення температури спричинило інтенсивне танення снігу. Рівень води у водоймах значно піднявся. Вийшли з берегів найбільші річки області – Ворскла, Сула і Псел. Тому скликають комісію з питань техногенно-екологічної безпеки. Основною метою сьогоднішнього заходу, який ми проводимо в режимі відеоселектору, є розгляд питань щодо забезпечення сталого функціонування об'єктів життєзабезпечення населення, попередження можливих надзвичайних ситуацій на об'єктах електроенергетики та у сфері воду, газу і теплопостачання та припинення руху на автошляхах області у зв'язку з інтенсивним розвитком водопілля на території області. За прогнозами синоптиків, весна вступає у свої права, тож існує ймовірність чергового підтоплення прирічкових ділянок та автодоріг. Прогнозуючи та враховуючи підвищення денних температур повітря в день
з 4 квітня підвищення до 10-15 тепла, 4-6 квітня залишки снігу в басейнах річок села Псел, Ворскла розтануть, максимум водопілля сформуються у першій декаді квітня висотою 1,5-2,2 метри над повеневим. Вода, що вийшла з берегів Ворскли, почала швидко йти з півночі. Аби призупинити цей потік та знизити тиск, обласне управління водних ресурсів вже приспустило шлюзи регулятора. Ми опустили шлюз на 1,30 метра, но как бы там ни было, приплив воды над шлюзом составляет все равно 1 метр. То есть мы видим, какая интенсивность водного потока, и она в основном связана, опять-таки, я повторюсь, с паводковым стоком, который сформировался за счет таяния вот этих снежных покровов. Ну и плюс сейчас прибывает вода с Российской Федерации. Ворскла на этой неделе, еще до конца недели, я так думаю, пик паводка сформируется и будет проходить. Водопілля не омине і обласний центр. Не витримує навантаження дамба у Ганнівці. Рівень води у Косіщинському водосховищі піднявся на 1 метр, а у Пслі – на 23 сантиметри. Вчера был ряд звонков со стороны городских жителей по поводу того, что их подтапливает. Мы понимаем, что... Ну, там, где вильный лужок, да? Да. Это зона затопления, к великому сожалению. Вот. Но влияние Косовщинского водохранилища, по крайней мере, по состоянию на вчера, не было никакое. Донный водовыпуск был закрыт, полностью закрыт. Это опять-таки поверхностный сток, это опять-таки таяние, это неприемка русла наших вот этих малых рек. Поэтому вот такая вот ситуация складывается. Ситуація у Сумах, говорять експерти, знаходиться під контролем. Тож відкривати донний водовипуск споруду, призначену для регулювання рівня води, не будуть. Щодо Охтирки, яка перша постраждала від весняної стихії, там наслідки вже ліквідовують. На шляху води опинилися житлові будівлі та автомобілі. Станом на сьогодні ситуація стабілізувалась, річка повернулась у береги і вийшла на рівень до підтоплення. Працює зараз 4 бригади, які проходять по підтопленим оселям з метою оцінки і фіксації ступені пошкоджень і матеріальних втрат. Обласне управління ДСНС працює у штатному режимі. На боротьбу зі стихією вийшли 68 автомобілів та 270 людей особового складу. На даний період часу працює 2 автомобіля. Вниз, в місті Низи, де підтоплюються там 2 домогосподарства, ну це незначительно і не настільки не впливає на ситуацію підрозділу. Сергій Ігорович, давайте, я розумію, що ви запланували на 7, але бути готові на 6, можливо, будь-який час ми можемо, можливо, щоб сьогодні по ввечері ми ще будемо приймати рішення по сьогоднішньому дню, по інформації, в разі необхідності, щоб ви були готові завтра почати такий посилений режим. Добре? Члени обласної комісії звертаються до голів міст, районів та ОТГ з пропозицією розробити систему сповіщення населення, аби у разі виникнення форс-мажору максимально уникнути небезпеки. Тоня Бурзеленко, Максим Ткачов, АТВ. Підтоплені будинки, ліквідація небезпечних пестицидів та рекультивація сміттєзвалища – питання, які обговорили і на обласній апаратній нараді. Через підвищення температури та відповідно танення великого об'єму снігу рівень води у водоймах Сумщини різко піднявся. Через тиск води сьогодні вночі в Охтирці не витримала гребля. Вода зі ставків пішла через дамбу, у результаті чого затопило 6 вулиць. Підтопленими у воді залишилися понад 1,5 сотні приватних будинків. Відразу був зібрана комісія ТЕП та НС. Прямо вночі, так? Прямо вночі, саме так, Микола Олексійович. Було залучені додаткові сили і засоби, було залучено військову частину, національну поліцію, підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій, техніка. І пройшло те, що необхідно було відселити жителів цих вулиць. На даний час рівень води, коли він вночі досягав до 50-80 сантиметрів в деяких домівках, то на даний час уже рівень води спав, через дамбу вода не йде. Тобто відбувається зараз суттєво забезпечують по життєзабезпеченню населення, щоб люди повертались до своїх домівок.
На думку очільника області, гідротехнічні споруди мають бути під особливою увагою, аби уникати таких проблемних для мешканців ситуацій. У свою чергу, голова Сумського району Геннадій Дорошенко зазначає, деякі гідроспоруди не ремонтувалися десятиліттями, інші фактично не знаходяться у чиємусь підпорядкуванні. Бездрицька сільська рада – одна гідроспоруда, Великі Вільми – дві, Верхня Сироватка – одна, Кияниця – дві, Стецьківка – дві, Сула – дві, Яструбенки – чотири. І, ну, думаю, це для нас серйозний кусок роботи, тому що все це треба привести до ладу. Проблемним залишається і Косівчинське водосховище. Рівень води занадто низький, що не дає змоги оновлювати воду. Вона застоюється і стає непридатною для використання. Ми готові участвувати в співфінансуванні район із сільськими радами, але хотіли б просити можливість долучитись до природоохоронних коштів, які є в області, і готові також замовляти і шандори все, бо по території нашого району також є і Низівська ГЕС, правильно? І другий, третій. А в місті знову говорили про корупцію серед посадовців. Депутати відмовилися виносити дисциплінарну догану секретарю міськради Андрію Баранову за вчинення правопорушення, пов'язане із корупцією. Разом з тим збільшили чисельний склад виконавчого комітету. Мер продовжує лікування, тож головує секретар міськради. Робота починається із депутатських запитів. Фракція опозиційного блоку підіймає питання підтоплення вулиць Каховської, Кругової, а також Куликівського та Майданівського провулків. Очільник фракції наполягає на терміновому створенні міського штабу з питань повені. Реакції влади вимагають і мешканці будинків, які 3 місяці тому зверталися до керманича міста. Ми в понедільник з вами зв'яжемося і обов'язково прийдемо з комісією, з правоохоронцями. Значить, і все це діло подивимося. Ну, понедільник вже, не сказав, який понедільник, ну, 3 місяці вже пройшло. Ну і в кінцевому ітогу результат. Результат – дома зараз стоять всі в воді. В домах стоїть вода. Ніхто не шевельнувся. Запит стосовно створення штабу депутати підтримують. А секретар міської ради просить профільного заступника мера з питань ЖКГ та очільника департаменту інфраструктури оперативно відреагувати на проблему підтоплення. Першим розглядають питання виділення земельних ділянок учасникам АТО. Підтримують всі 7 проєктів рішень. Далі зміни чисельного та персонального складу виконавчого комітету. Спочатку голосують за збільшення кількості членів з 19 до 20, а потім за виведення зі складу представника ВО «Самопоміч» Івана Хмельницького та введення представника цієї ж поліцили Володимира Благомислава. Також вводять до виконкому представника ветеранів АТО Віктора Коваленка. На учеті зараз ветеранів АТО в місті більше 3 тисяч, якщо учитывая сім'ї, АТОшников, то это порядка 10 тысяч. И мы хотим видеть с 10 тысяч человек одного представителя своего в исполкоме. Далі скандальне питання – винесення догани секретарю міської ради за адмінпорушення, пов'язане з корупцією. Йдеться про несвоєчасне подання Андрієм Барановим електронної декларації, якому вже дав оцінку суд. Перед тим, як перейти до розгляду, секретар ради звертається до депутатів з 5-хвилинною промовою. Якщо невчасне подання декларації – це правопорушення, пов'язане з корупцією, ну тоді, шановні депутати, я не знаю, що це таке вимагання хабарів депутатами міської ради, що це таке отримання земель під будівництво таунхаузів, що це таке шашки на засіданнях виконавчого комітету, що таке викрадання горілки, там, розбивання будь-яких там, що там, вітрин і так далі. Да, оце наші депутати, оце наше обличчя. І лише один депутат є міської ради, який скоїв дуже серйозне правопорушення, не зміг вчасно подати декларацію. Починається дискусія. Частина депутатського корпусу певна. Секретар міськради мав доводити свою невинуватість у суді, а тепер зобов'язаний понести дисциплінарне покарання. На сьогоднішній день є юридично встановлений факт. І у вас була можливість представляти свої докази в суді. Факт цей підтверджує, що Сумською міською радою керує особа, яка є офіційним корупціонером в місті Суми і в Україні. За цим рішенням суду має слідувати дисциплінарна відповідальність.
Дисциплінарна відповідальність у нас буває двох типів – догана і звільнення. Вам міський голова пропонує винести найменшу дисциплінарну відповідальність, яка є – догана. Тому проголосуйте за це і забудьте. Наступному місяці отримаєте свої премії. Не погоджується із необхідністю виносити догану інша частина обранців, зокрема колеги по фракції. Це ненормально, коли потім тебе називають корупціонером. І я, скажімо так, в даному випадку не говорив про корупцію, і я за таке рішення голосувати не буду. 13 депутатів голосують за догану. Цього замало. Тож адмінпорушення, пов'язане з корупцією, не матиме наслідків для Андрія Баранова як секретаря міськради. Далі розглядається питання оренди земельних ділянок та погодження проєктів землеустрою. Але депутатів у залі стає все менше. Головуючий приймає рішення закрити сесію. Дмитро Сіманенко, Руслан Павлов, АТВ. Тож адмінпорушення, пов'язане з корупцією, не матиме наслідків для Андрія Баранова як секретаря міськради. А щодо міського голови, то справу за таким же формулюванням ще розглядають. Час пройде, а тоді виникне риторичне питання. А був ли мальчик? Ну, чи якось так. Лікувальна установа європейського зразка. У самому центрі селища Хотінчу у Сумському районі відкрилася оновлена амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Сучасна центральна амбулаторія загальної практики сімейної медицини відчинила двері для жителів Хотінської ОТГ. На цю знакову подію жителі селища чекали півстоліття. В приміщенні провели масштабну реконструкцію. Замінили покрівлю, вікна, двері, утеплили фасад, відремонтували системи опалення та електрозабезпечення. Також створили комфортні умови для лікарів та пацієнтів. Роботи були виконані за рахунок державного бюджету. За підтримки народного депутата України Олександра Сугоняки було виділено 985 тисяч гривень. Ще 130 тисяч для придбання меблів дали депутати сільської ради. Коли ми створили об'єднану громаду, одним із найперших пріоритетних питань було це питання підняття рівня послуг і саме в сфері охорони здоров'я. В самій громаді 5,5 тисяч населення, в принципі, це базова, це основна наш медичний заклад, в принципі, тут обслуговуються всі будуть. Відкриття сучасного медичного закладу є результатом тісної співпраці обласної, районної, селищної влади та нардепа. Я сьогодні з гордістю можу сказати, що такого, мабуть, таких амбулаторій немає навіть в місті Суми. Сьогодні в обласному центрі, який має громадний бюджет. Реформи, які запроваджені сьогодні урядом і президентом, вони насправді втілюються у життя, щоб люди могли до них доторкнутися і насправді отримати якісні послуги на будь-якому рівні, починаючи навіть з маленького, з об'єднаних територіальних громад, з первинного рівня медицини. Що сьогодні ми і бачимо в очі на прикладі цієї відремонтованої повністю амбулаторії. Мені дуже приємно все-таки, що голова громади не чекає законів, не чекає якихось рішень, додаткових коштів по своїх можливостях, підключив скільки може. Я хотів би подякувати від імені жителів району і громади народного депутата Суганяка Олександра Леонідовича. І хотів би також подякувати голову обласної державної адміністрації Клочка Миколи Олексійовича за ту підтримку, яка району і конкретним громадам надається конкретно. І ми стараємося, щоб наші були діла менше слів, а конкретно для людей. Оце для них і реформа, і не реформа, для них це реальне життя. І користуючись нагодою, хотів би поклонитися всім жителям нашого району і привітати їх з нашим великим релігійним святом. Будьте щасливі! Головний лікар амбулаторії Людмила Степанівна не приховує радості від таких змін. Запевняє, тепер для роботи має все необхідне. Я дуже рада, що я піду на пенсію, а в мене буде, от люди прийдуть, молоді спеціалісти, так як я приїхала в такі умови. А воно прийде вже ж он, комп'ютер. Ми всім забезпечені, все ж уже на сучасному рівні і по цих сучасних протоколах, що в нас є. Нам треба кадрів, ми запрошуємо і ввели в штатний розпис з Миколою Івановичем, ми штатний розпис складали, ми ввели, я зразу сказала, хоч би хтось прийшов, він зразу ж на сесії рішив.
лишили і ввели в штатний розпис лікаря сімейного. І зразу ж і квартиру куплять, і забезпечать жильом. Гарне оснащення неабияк тішить і жителів селища. Все приємно, все чисто, все акуратно, тепло, світло, а то було зайдеш темно, нічого не видно. То все дуже гарно, дуже молодці. Приємно, дуже приємно. І діток приводить, і самі, і нормально все. Дуже велике спасибо. Зубний кабінет, це не кабінет, а це все спасіння для всієї Хотінської громади, які там... Які там хороші люди, які там професіонали, як вони. Я сама лічила зуби. Така довольна осталась за зубний кабінет, що хоча й на кінці свого життя. На цьому Хотінська громада зупинятися не збирається. Планують оновлення стаціонарного відділення амбулаторії, а також ремонт дорожніх артерій та закладів культури. Наша мета – мета, щоб медична послуга дійшла до конкретної людини в селі, щоб люди були задоволені, щоб ми бачили, що коли вони приходять до лікаря, мали належні умови для обслуговування, а лікарі, відповідно, належні умови для роботи. Головне, що це не останнє, що ми будемо робити і для цієї громади, і загалом по району Сумському і по області. Це лише один з кроків. Марина Карпенко, Максим Ткачов, АТВ. Прийшла весна і показала, хто і де. Зі снігом, на жаль, зійшли дороги, а от сміття – навпаки. Тому квітень у Сумах оголосили місцем благоустрою. До весняної толоки долучилися підприємства, лікувальні заклади, заклади освіти та структурні підрозділи міської ради. Приєднатися до прибирання закликають і сумчан. Весняна толока у Сумах стартувала 1 квітня. Її проводять щороку, аби забезпечити належний санітарний стан у місті, ліквідувати сміття та озеленити територію. Підприємства та установи міста мають забезпечити прибирання прилеглих територій та тих, що за ними закріплені. Мешканці приватного сектору – територій поруч зі своїми будинками. Під час місячнику особливу увагу приділяють не тільки території, яку необхідно буде там вичистити ці газони, прибрати сміття і все, а необхідно і відновлювати фасади своїх будівель, тимчасових споруд. Квартальні, які закріплені за кварталами, повинні потім сповістити хоч інспекцію, хоч департамент, що так, нами там запланований заход на такий-то день, ми зібрали таку кількість сміття, будь ласка, ось нам необхідно, щоб його приїхали, забрали. Таким чином. Уже дано завдання учора інспекції благоустрою, щоб визначили місця, які, будемо говорити так, безхозні в нас, тобто немає підприємців, які закріплені за цією територією, для того, щоб поставити це в комзамовлення і прибрати наше місто, щоб воно було чисте і красиве. Це нове, що в цьому місячнику буде. Комунальному підприємству «Шлях Рембут» доручено очищення доріг. «Сумижилкомсервіс» безкоштовно прийматиме сміття. Стосовно організацій, які будуть допомагати в наведенні ладу, це ті підприємства, які займаються вивезенням твердих побутових відходів, це «Амусон» і «Сервіс Ресурс», а також житлово-комунальні підприємства, окрім своїх територій збору сміття, також будуть їх вивозити в належному порядку. У толоці візьмуть участь і навчальні та лікувальні заклади міста, а також громадські та молодіжні організації. Щодо юридичних осіб, що не виконуватимуть вимоги щодо прибирання своїх територій, на них будуть складені адміністративні матеріали. Якщо після цього підприємство не вирішить проблему, йому доведеться сплатити штраф у розмірі від 850 до 1700 гривень. Тоня Борзеленко, Валерій Коваленко, АТВ. Вони були одержимі і відключені. Тепер вирішили станцювати незвичне танго. На малій сцені театру Щепкіна знову прем'єра. Цього разу звернулися до творчості польського драматурга, класика світового абсурду Славоміра Мрожика. П'єса «Танго» – один з найвідоміших його творів. Першу виставу «Танго» поставили в Белграді понад півсторіччя тому. Відтоді інтерес до творчості поляка Славоміра Мрожика лише зростає. Доказом тому – вибір щепкінців.
На малій сцені театру безглуздий світ з його дивакуватими розмовами і спонтанними вчинками. Вистава абсурдна, але змісту не позбавлена. Людина не повинна жити безглуздо на основі механічних рефлексів. Так що ти так і не застебнешся? Так, сину мій, нічого з цього не вийде. Немає гудзиків. Я повинен був би здогадатися. Ми от таким пошуком хочемо ні в якому випадку не рекомендувати, як треба жити, як треба, а хоча б показати зі сторони, куди ми всі пливемо. Якщо не влаштуємо якогось належного порядку в себе в голові, в своїх серцях. Роман Козак не лише режисер-постановник, але й актор. Артур, якого грає, усвідомлює, що так жити не можна. Але як і більшість людей, йому не сила вирватися з буденності і кардинально змінити своє життя. Бо все, що його оточує, вважає це існування нормою. Коли я носила його в утробі, я бігала гола по лісі, співаючи Баха. І все марно. Мабуть, ти фальшивила маму. Іграть? Інтересно. Ваша мама навикана? Ну, можна так сказати, інфанта. Тобто, куди попливет? Тогда і вона йде за цим. Можна так сказати, що чуть-чуть не в собі. До експериментів сумчани вже готові. До цього на малій сцені була одержима Романа Козака і відключення Антона Меженіна. А велика сцена дивувала масштабними костюмованими прем'єрами із залученням оркестру, хору і артистів балету. Последнюю смотрела «Лісову пісню» і «Смішні гроші». Очень понравилось. Очень сейчас интереснее стало. Интересно ходить. И смотрю, людей стало больше ходить. Мала сцена интересна не была ни разу. Хочется посмотреть вот именно этот формат. Я вообще фанат нашого драматичного театру. Я всі вистави дивлюсь, я дивилася «Одержима» на малій сцені. Удобно, компактно і мені сподобалось. І актори в нас такі, що грають так, що навіть не відчувається, що це актори. Останнім часом театр набирає такі обороти і такою популярністю користується не тільки на Сумщині, а й на території України. От я буквально недавно був в «Смішні гроші» разом з дружиною. Ви знаєте, я отримав таке задоволення від цієї вистави, і тому я намагаюся не пропускати і підтримувати наш театр. Театр не зупиняється і має багато планів щодо гастролей та участі у фестивалях. Вже в травні ми починаємо свої виїзди, готуємось до закриття сезону тут, але розпочинаємо гастрольні виїзди. У нас попереду Харків, Київ, Полтава. То дивувати треба, в принципі, завжди глядача, інакше ж він ходити не буде до нас в театр. Сьогодні ми показуємо виставу Мрожика «Танго». Чому життя таке, а не інакше, а діти виростають неслухняними? Можливо, винних не треба шукати далеко, варто лише подивитись один одному в очі. Щепкінці дають змогу замислитись над важливими життєвими питаннями та водночас нагадують – вистава із позначкою 16+, бо танго – чуттєвий танець. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. Ну що ж, позаду великий семитижневий піст, час обмежень. 8 квітня – світле свято Воскресіння Христового. Бажаємо нашій глядацькій аудиторії тепла і добра. Нехай свято принесе порозуміння, гармонію, радість у ваші родини. А віра допомагає подолати всі труднощі. На сьогодні все. Зустрінемося наступних вихідних. Суми по праву вважаються донорською столицею України. Кількість донорів перевищує не лише українські, але й без перебільшення світові показники. Це стало можливим завдяки створенню обласного центру служби крові – сучасної установи, яка відповідає усім європейським стандартам якості та безпеки. Напередодні круглого столу, присвяченому популяризації донорства, в цьому особисто переконався мер Ромен. Я особисто відвідав обласний центр крові. Скажу відверто, був дуже-дуже вражений.
Колись примітивна станція перетворилася в суперсучасний донорський центр з новітнім обладнанням, яке тільки може бути в цій галузі. Таку оцінку мера поділяє і головний лікар Роменської центральної районної лікарні, яка є донором крові з 18 років. Саме донорський центр – це заклад, яким, ну, я вважаю, що там сьогодні застосовані космічні технології. Це дійсно той заклад, на який може сьогодні рівнятися не тільки Європа, а весь світ. Коли перед інноваційним підприємством постало питання розширення шляхом створення підрозділів, то Ромни потрапили у першочерговий список. І справа не лише у кількості населення, але й в особливості самих роменчан, які, переконана директор обласного центру служби крові, розуміють, що таке донорство і чому його важливо підтримувати. Донори дійсно люди особливі. У кожного є сім'я, у кожного є якісь проблеми, у кожного є діти, у кожного маса всього, чого є у всіх у нас. Помимо этого, донор еще идет и сдает свою кровь. Это действительно поступок. Это поступок с большой буквы. И мне бы хотелось, чтобы вы, как руководители, поддерживали своих сотрудников, которые уже есть доноры, либо которые хотят ими стать. Роменське відділення працює вже півроку. Воно є таким же сучасним, комфортним і безпечним, як і центральний офіс, наголошує заступник голови обласної ради. Тетяна Головко не лише побувала там особисто, але й вперше пройшла донацію. Благодійно здала плазму для обласної дитячої лікарні. Вона закликає своїх земляків долучатися до великої справи. Мені дуже приємно, що Ромни і Роменщина підтримують ці традиції вже багато років також і мають 229 почесних донорів. Знаєте, це дуже велика цифра, порівняно, якщо порівняти, що місто Суми має 964 почесних донори, то місто Ромни – 229. Нам є ким пишатися, в нас є ці традиції. Хотілося б, щоб ми з вами разом зрозуміли, що ці традиції повинні продовжуватися. Не чекати, а створити власну базу донорів, радить роменчанам голова громадської організації «Батьки онкохворих дітей». З жахом згадує ті часи, коли необхідні компоненти крові потрібно було привозити до Сум з інших міст. Нині ж завдяки Центру служби крові та створеній базі донорів такої проблеми не існує. 10 років назад нам приходилось їздити в інші області за тими ж тромбоконцентратом і на Сибі. Потому что там в течение суток надо его доставить, да, и влить в ребенка. На себе его привозили. И причем было так, одна остается мамочка, говорит, посмотри за моим, а я поехала. А потом звонит, говорит, мы там чуть в кювет не свалились, я немножко попозже буду, не вовремя. Поэтому вот такие вот риски сейчас исключены. И поэтому сейчас, когда вдруг здесь и сейчас нужна кровь, доктор просто набирает, звонит. І говорить о групі крові, о кількості. Це підтверджує головний лікар Центру служби крові. За її словами, сучасне обладнання, яке є і в районних відділеннях, дозволяє за першої ж потреби отримувати на місці необхідні компоненти крові. Ми гордимося тим, що на сьогодні у нас є можливість заготовлювати дуже дорогий, але дуже ефективний компонент крові – це тромбоцити. Тромбоцити чаще всього використовуються для дітей, хворих онкогематологією. І ми гордимося тим, що у нас тромбоцити заготовлюються только методом аферез. То есть они заготавливаются на вот этом оборудовании, которое вам предоставлено. И если ребенку или взрослому человеку нужна доза тромбоцитов, то от одного донора мы можем заготовить эффективную дозу тромбоцитов. В обласному центрі вже стала традицією, коли колективи багатьох підприємств та організацій здають компоненти крові напередодні своїх професійних свят. Виникають також товариства, учасники яких об'єднані бажанням безкорисно допомагати людям. Координатор одного з них радить роменчанам приймати естафету добрих справ. Для мене донорство – це в першу чергу дійсна допомога. Тому я і здаю кров безоплатно. І головною мотивацією для тих людей, яким я розповідаю про цей рух, є те, що ми повинні допомагати людям. Крім того, що донорство – це просто людяність і допомога, це і корисно для здоров'я. Статистика говорить про те, що донори живуть на 5-8 років довше.
Серед питань круглого столу – підтримка донорів. Сумські почесні донори мають знижку на комунальні послуги і допомогу на оздоровлення від міської ради. Цим шляхом збирається піти і в Ромнах, про що зазначив мер міста Сергій Салатун. А вже зараз допомоги земляків потребує 11-річний Діма Прем'яков, пацієнт обласної онкогематології, мешканець села Василівка Роменського району. Заступник голови облради Тетяна Головко закликала посильно підтримати хлопчика та його родину. Дмитро Сіманенко, Сергій Метенко, АТВ.